Ледь не кожного місяця в ЗМІ або ж соціальних мережах з'являється інформація щодо нелегального полювання на диких тварин. З метою ефективної протидії браконьєрству обласне управління лісового та мисливського господарства у співпраці з Державною екологічною інспекцією провели розширену нараду, де порушили проблемні питання захисту мисливських угідь від браконьєрів. Сьогодні тут зібрані всі користувачі мисливських угідь Закарпатської області. Всі. Як і наші підприємства, це 5 підприємств Закарпатської області, і користувачі мисливських угідь практично всі. Лісівник, УТМР, Грінвуд і так далі, і так далі, і так далі. Ми сьогодні раз і на все хочемо виробити стратегію, як мінімізувати ці проблемні випадки, які зараз є, складаються на території Закарпаття. Сьогодні загальна площа мисливських угідь на Закарпатті складає більше 1 мільйона гектарів. Більшість площі надана в користування як державним, так і громадським мисливським господарствам. Як відзвітували під час наради, у минулому році було складено 35 протоколів порушення правил полювання. Основна їх частка припадає на Свалявське та Виноградівське господарства. В той же час гостро стоїть питання протидії браконьєрству вздовж державного кордону України. Це питання порушили представники екологічної інспекції. Є певні положення про прикордонний режим, і там, наскільки мені відомо, любе полювання у прикордонній смузі, а тим більше між КСП і державним кордоном, там взагалі полювання заборонено, а якщо біля того проводиться, значить, хто проводить полювання, має за 24 години повідомляти і так далі. Сьогодні в області зафіксовано вже 5 випадків браконьєрства. З них нелегальне полювання проходило навіть в заповідниках краю. У всіх випадках правоохоронними органами порушені кримінальні справи. Однак, за словами головного лісівника краю, цього мало і потрібно активізувати роботу та виробити спільну стратегію, яка б мінімізувала браконьєрство. Сьогодні чітко буде вироблена стратегія і проведення рейдів, спільних рейдів, і чітко ще раз піднімаю питання охорони мисливського фонду. Сьогодні буде піднято питання, і вже про нього зараз обговорюють, і про біотехнічні споруди, які мають бути, або які є лишні, інші і так далі. Тобто, я думаю, що сьогодні має бути так вироблена чітка лінія поводження всіх користувачів мисливських угідь згідно чинного законодавства. Також до кінця лютого користувачами мисливських угідь буде завершено оформлення матеріалів обліку чисельності мисливської фауни. За їх результатами закладаються проекти лімітів тварин Державного мисливського фонду на майбутній сезон полювання.